Здравствуйте, дорогие друзья. Вы смотрите очередной выпуск программы «Кремниевая долина на Днепре», посвященный перспективам и проблемам современной украинской науки. С вами ее постоянный автор и ведущий Андрей Дмитрук и мой дорогой сегодняшний гость из Житомира Владимир Иванович Дубовой, доктор сельскохозяйственных наук, профессор, заведующий кафедрой общей экологии Житомирского национального агроэкологического університету. Володимир Іванович, я людина досить далека, на жаль, від проблем селекції, але якось так вже вийшло, що попереднє моє життя досить часто мене зв'язувало з цією темою. Я 20 років віддав кіностудії «Київ-Наукфільм», а там ми робили і фільми на замовлення, і фільми для масового екрану, пов'язані з цією проблематикою. І от з режисером Костянтином Крайнім ми зробили такі фільми «Пошук ведуть селекціонери» і «Велике поле країни». Це вже, значить, як впроваджуються сорти, виведені селекціонерами в виробничих умовах на великому лані, на великому полі. Ну от, це було на початку 80-х років. Тоді ми їздили в Миронівку знімати, тоді ми їздили до Одеси, до Всесоюзного чи Інституту генетики та селекції. От, розкажіть, будь ласка, чим відрізняється, скажімо, селекція 2016 року від селекції 1980-го? Спасибі, я вам надзвичайно вдячний, Андрій Миколаївич, за надану можливість поспілкуватися в такій авторитетній студії. І хочу сказати просту відповідь на ваше таке філософське питання. Дійсно, що завжди найкраще, якщо хочеш себе з кимось порівняти, то порівняй із тим, ким ти був раніше. І от що мені приємно відмітити по вашому питанню? Дійсно, 80-ті роки – це саме ті роки, коли я приступив до роботи в Миронівському інституті пшениці в якості молодшого наукового співробітника на запрошення Василя Миколаївича Ремесло, де я став його аспірантом і захистив під його керівництвом дисертацію. Хотів би, вибачте, зосередитись трохи на цій постаті, це легендарна постать. Академік Василь Миколаївич Ремесло. Да, ви знаєте, про Василя Миколаївича Ремесло, якому буквально 9 років тому відмічали сторіччя, то хочу сказати, що це дійсно надзвичайно велика така постать, це глиба, якщо можна так сказати, в тому сенсі, що саме він віднайшов той самий підхід до пшеничного колоса і до самого селекціонера-науковця. Тобто він ставив конкретну задачу, і от перша розповідь, зустріч з ним мені запам'яталася саме таким, яке запам'ятаєте, що наука за 8 годин не робиться. Це повністю віддаєш собі все життя. І я зрозумів, що селекція, вона повинна саме так віддавати їй повністю все своє життя, тому що по-іначому неможливо. Так, порівнюючи те, що було від тоді, яка була основна задача? Це було прискорити селекційний процес. Дати можливість, що можна було за один рік отримати 5 урожаїв ярої пшениці, яру ячменю, і 3 урожаї озимої пшениці, озимо третікала, жита і ячменю. І от ми цю проблему вирішили. Тоді ніхто не мав на увазі затрати електроенергії, тепла і тому подібне. Ну, все було дуже дешево. Там одна копійка було кіловат електроенергії, чисто условно. Так хочу що сказати, що та задача, яку ставили перед нами, представте собі, сорт Миронівська 808, знаменитий сорт, якому 60 років виповнюється в цьому році, тому що 56-й рік, коли була звичайна сурова зима, і він вижив. Так він на вкладений рубль в селекцію по створенню цього сорта, держава отримала десь порядка 1200 гривнів на вкладений в один рубль. Тоді це рублі ще були. Це були рублі. Да, я говорю за рублі. 1200 рублів. Да, 1200 рублів вкладений рубль. Так це говорить про те, наскільки ми вирішили зернову проблему. І тоді пішла серія інших сортів. Но що саме цікаво, що Європа, вони наскільки на 10-12 центнерів підняли урожайність тільки за рахунок того, що ми їм реалізовували власне сорти. І тут уже на рівні держав це все питання вирішувалося. Но із часом
коли буквально вже перед, будемо сказати, розвалом Союзу, коли ця проблема надзвичайно усугубилась, і хочу сказати, що практично зараз фітотрон, як такий уже настільки, тут можна дуже багато розказувати. Трохи розкажіть, да, що таке фітотрон. А фітотрон, це, щоб чітко представити, це спеціально велика будівля, от, в якій представлені камери штучного клімату і з обов'язковим участю, будемо говорити так, фітотрона, оранжерея і теплиць. Оранжереї, на відміну від теплиць. Тобто це така щось на кшталт космічної станції, безумовно, з регульованим кліматом, вологістю, температурою, складом повітря. Да, да. Все регулюється. Все регулюється. Но так получилося, що в процесі роботи потрібно було приймати окремі рішення. І от я хочу вам сказати, що якщо, скажімо, наш інститут займався проблемою суто селекційною, тобто займався тільки селекцією пшениці, то використовуючи ґрунт теплиць, ми стали перед проблемою, що через декілька років цей ґрунт був нездатний вже функціонувати. Тобто відбувалося ґрунтостомлення. І в нас перестало... Виснажився ґрунт. Виснажився ґрунт. Оказується, він азота, фосфора, калія було достатньо. Но та мікрофлора, яка накопичувалася в ґрунті, вона була несприйнятна для наступного вирощування самих рослин. І от що саме цікаво? Цікаво те, що мені прийшлось вирішувати цю проблему, тобто, навіть не думаючи про це. Тому що відомо, що в науці ніколи не планується, скажімо, відкриття. Просто починається самий процес пошуків, тобто даєш відповідь на одне питання, а отримуєш ще більше питань, ніж відповіді. Та що саме цікаво? Що ми пішли по такому шляху. Обрали пшеницю, травень, червень, ми зразу сіємо лікарські тропічні культури, овочеві культури. І от що саме цікаво? Що ми ніяких ні ядохімікатів, ні мінеральних добрив не використовували, а використовували в основному тільки органічна складова. Біологічний метод. Біологічний метод. Без жодної хімії. Да, так як зараз модно, може не модно, вже стало реалії нашого дня, це органічне землеробство. Це органік продукт. І оказується, що ми це можемо. Ще тоді. Ще тоді, да. І ми могли це все вирішувати і вирішуємо до цього часу. Мало того, хотів би ще сказати слідуюче, що такі комплекси потрібно використовувати різнопланово. Тут повинні бути селекціонери і по тих овочевих культурах, що ми питалися це робити і робили, і по, скажімо, лікарські тропічні культури, тому що в нас зараз на Україні немає сировини, з якої можна було б робити, скажімо, той сок алоє, скажімо, ті ін'єкції, які ми робили. Наскільки мені відомо, київське підприємство «Бактерійний препарат», яке працювало з нами, яке ми відвозили, власне, сировину, і колонхоє пірчисто, і алоє деревовидно. Так вони робили препарати. Вони сказали слідуюче, що з цієї сировини препарати набагато ефективніші і якісніші, ніж ті, які зараз приводять із сухої маси. Тобто з сировини рослин, вирощених тут, на нашій землі. На нашій землі. Так. І от, на превеликий жаль, воно краще за якістю. Безумовно. Але в нас, що саме стало трошки трагічним, можливо, в тому варіанті, що не змогли ми спасти ці рослини в зимовий час. Тропічні. Так, да, тропічні. Незважаючи на фітотрон. Незважаючи на фітотрон, тому що енергоносії настільки стали дорогими, практично ми стали без опалення. Що ми могли спасти, то вже практично ця робота відійшла в сторону. Но захищена дисертація кандидатська в цьому напрямку аспірантом. Так що, в принципі, ми цю роботу продовжуємо. І от що саме важливо, що зараз, як ніколи, постає надзвичайно велика проблема в зв'язку з змінами клімату, змінами клімату, вирішують проблеми. Від що це ми... потепління йде, наскільки я так, розумію. От що саме цікаво, от якщо говорити за потепління, то тут іще є такі теми для розмови, як ядерна сама зима. Тобто, якщо в нас буде обмежений доступ самих сонячних променів, так, то в нас може бути надзвичайно високе підвищення пониження температури. А від чого ж може бути обмеження сонячних променів? За що то, що в повітрі буде багато пилу, багато буде диму, багато буде сажі, всяких інших небажаних компонентів. І це вже порівнюють з ядерною зимою. І це порівнюють... Тобто з кліматичними наслідками ядерної війни. Совершенно фактично. Вірно. І от не так давно в нас була Вазіра Файзуловна Мартазінова на зустрічі доктора наук, професора Савича Відділу Інституту гідрометеорології. Так вона сказала слідуюче, що часто ми, так сказати, приміняємо термін антропогенний вплив на клімат, так, це більш модне, чим реальне. Ну, це питання інше. Та я хочу сказати слідуюче, що ми зараз думаємо над тим, як
не вивчати морози мисійки самих сортів озимих зернових культур, а як їх вивчити здатність до змін самого клімату. Від чого саме цікаво? Саме найбільше потерпає зараз від зміни в році це тільки місяць квітень. Чому? Тому що в нас на 3 градуси повишається температура, як казала Валентина Вазіра Файзловна, і на 50% зменшується кількість опадів. І тому то в цей період... Це пересихання фактично. Безумовно. Значить, в нас йде, як би там це не було, особливо, якщо говорити за зону Полісся, де ми перевірки рахувати, що там надзвичайно великі лишки води. Ну, було та там. Да, то це далеко не так. Mm. Я хочу вам сказати, Андрій Всеволодович, що в минулому році за всю історію, скільки пам'ятаю, старожили, то на Житомирщині повисихали болота. Нічого собі маєш. Які були віками, от там були болота. Болота Полісся. Болота Полісся повисихали, розумієте? І то... це теж наслідок, так би мовити, розвитку технічної цивілізації, безумовно, наскільки я розумію. Безумовно. І основна причина, я буду говорити за, так я уроджений Житомирської області, Чунівського району, то при мої, на моїх очах робили меліорацію. Угу. Ми порушили цю цілісну систему. Ага. І от, що саме цікаво, що природа, це надзвичайно високоорганізована субстанція. І от коли ми питаємося щось туди зробити, поліпшити тільки ті умови, а від яку ми ставили задачу? Ми ставили задачу таку, щоб можна збільшити кількість орної землі. Ну, задача зрошення, фактично. Да. Тобто, щоб, якщо у нас буде більше землі в обробітку, то ми будемо мати більше зерна і будемо жити багатше. Ну, логіка проста дуже. Логіка проста. А оказується, що ми вкладали в один, на один гектар порядка 3000 карбованців, це порядка 3000 доларів, представляєте, яка сума вкладалася? Ну, навіть карбованець був би більший за долар. Да. Колись, да. І от, що саме цікаво, що результат, який хотіли досягти, він, ми його не отримали. Тому що ми порушилися, у нас вийшло так, що ми розрівняли долини. Так, і осушили. Да, осушили. Відвели воду. Відвели воду, так. Зарівняли і почали проводити оранку, взяти в оборот ці землі. І от тільки весною, коли таяв сніг, і якщо там були ложбинки, вода стікала, а тут у нас були моря, озера, цілі. І там, що не посіяли, воно вимокало. І значить, то есть ми завдали природі набагато більше шкоди. Тобто спочатку вимокало, потім висихало. Потім висихало, так. І ніякого результату не було. Ясно. І от з цього приводу я хочу сказати слідуюче, що саме в нас починають зараз, як не парадоксально, скажімо, от в 2015 році, да, осінні, температура, заморозок перший відбувся 28 вересня. Вже був перший заморозок. Так. І от представте собі, з цього заморозка практично культури вже загинули. Загинули. І от навіть в нас був такий випадок, коли посіяли, в минулому році посіяли озимий ріпак, він зійшов. І ці морози пошкодили. І навіть пошкодили посіви пшениці, тому що вона не пройшла ще загартування. І от саме, що не цікаве, і в цьому році буквально під занавіс весна вже почала вегетація, і ми знаємо, в березні, в першій декаді березня, оп'ять повернення морозів, і оп'ять ми маємо проблеми. Паростки. Тобто, вже таких різких температур, як є, низьких температур, як були раніше в тих роках, де, пам'ятаємо, випадало снігу до метра, і за рік у нас було там за зиму дві відлоги і так далі. Ну, це шар снігу він компенсував, він захищав від морозу. Безумовно. Фактично. Він дуже... давав воду і захищав від морозу. Безумовно. Ну, я хочу вам сказати ще одну цікаву таку річ, що ми привикли рахувати, що зміни клімату відбуваються не тільки через причину, скажімо, там, антропогенну, що зараз модно говорити, да? Вплив людини на клімат. А я мав таку нагоду захищати докторську дисертацію у 2000 році в Російській Федерації, в Санкт-Петербурзі, в агрофізичному інституті, тому що в нашої спецради в Україні на той час не було. Так що хочемо сказати, що за мною захищав разом декан Московського авіаційного університету Комко Володимир Олександрович, пам'ятаю хорошо її прізвище, і він розробив спеціальні приставки до космічного корабля, які в космосі відкриваються лінзою діаметр кілометр. О, Боже. І з цієї висоти фокусується пучок променів на площу 40 тисяч квадратних кілометрів, де температура повишається на 4 градуса. Це дійсно техніка 21 століття. Тобто, лінза з космосу. Лінза з космосу, так. Да. То він працював в цьому плані. Тобто рішають проблеми, скажімо, освітлювати там Ленінград і все. Тобто дуже багато. І вони ставили вже питання про те, що можна було підігрівати Сибір, що можна там було більше земель включати в
сільськогосподарське виробництво. Ясно. І от що саме цікаво, що якщо була, скажімо, температура мінус 2 градуса, скажімо, в Україні, то буде там плюс 2. Так. От, і от провоцірується сама відлига. І потім, коли ми спровоцірували, скажімо, дві неділі плюсова температура до 5 градусів, будемо так говорити, активізуються ростові процеси, потім ця лінза знімається, морози повертаються, і що робиться з посівами? Гинуть. Гинуть. Ясно. Розумієте? Тобто це була свого роду надзвичайно великий інструмент. Але що саме цікаво? І, мабуть, так ви думаєте, що така лінза не може бути корисною? Я думаю, що так. Да. Тому що любе втручання в такі процеси, ну як можна пояснити простими речами, коли ми, скажімо, маємо такі катаклізми, що в африканських країнах, був там південний, де взагалі не знали, що таке сніг, випадає сніг. Розумієте? Розгойдали саму, да. І от в цьому плані, я хочу, як ніколи, селекція повинна саме адаптуватися до цих умов, створювати такі сорти, що вони реагували на зміни оцих погодних умов. Тобто пристосовувалися. Щоб адаптація відбувалася. Безумовно, тому що все-таки селекція – це відбор. Відбувається селекція. Ми на виборах ми селектуємо самих депутатів, відбираємо. Мені здається, набагато гірше, ніж пшеницю. Я думаю, це може бути зовсім підходяще слово. Тобто селекція більш результативніша йде. Ну, тож бо. Да, тому що в цьому плані нам теж приходиться дуже багато працювати. Ну, що хочу сказати, що та задача, яку ставить перед нами життя, а від що саме обідно? Обідно те, що в нас на сьогоднішній день дуже багато є, це сказати, еспансія сортів іностранної зарубіжної селекції. Оце у мене питання до вас було. От ви знаєте, і от що саме мені обідно, що є надзвичайно великий потужний потенціал наших вчених селекціонерів, які можуть це працювати. Я якраз, Володимир Іванович, вибачте, хотів вас про це запитати, тому що коли ми робили на Київ-Наукфільмі, робили ці фільми, присвячені селекції і впровадженню нових сортів, то кілька разів вчені, зокрема з Одеси, з якими ми мали бесіди, вони казали, що за кордоном використовується чимало наших сортів, тільки під іншими назвами. Що, власне, це ті ж самі Миронівські, тільки їх інакше називають. Є такий момент. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що в них... Може, до нас знову чобітки з Парижу будуть приходити, і наші сорти з-за кордону, ні? Я більш... чим впевнений, що так може бути. Що саме цікаво? Можливо, не в чистому виді, але в тих варіантах, які найбільш підходять для наших умов. Тобто, ну що вам сказати з цього приводу, коли тільки пішли сорти в Німеччину, як ми зразу з інститутом Хадмер Барбун Слібен заключили договір, і сам селекціонер з весни до весни, тобто практично круглий рік, він працював у нас в інституті. Так. Він настільки потужно працював в селекційному плані, що там дуже багато було наших селекційних вихідних форм, вони були заімствовані. Так, ми ділилися цими зразками. Ні, ну це, так би мовити, чесна співпраця. Да. А я чув і читав про це, що деякі наші сорти розводять мало там не в Австралії чи в Південній Америці, а назви вони мають інші, а фактично це наші сорти. Безумовно. Я хочу вам сказати, таке? Безумовно, да. Таке вполне може бути. Ну, що саме цікаво, що ці сорти, скажімо, от 808, тут можна згадати за сорт Безоста-1. Так, писали про це. І от, що саме цікаво, що саме завдяки цих двох сортів, практично зараз десь процентів 80 сортів, які зараз є в сільськогосподарському виробництві, так, є кров є цих сортів. Розумієте? Так. От. І от що саме цікаво, що на сьогоднішній день уже ми десь, на превеликий жаль, мабуть, до 50% вже сортів зернових культур, особливо озимої пшениці, вже появляються сорти в реєстрі державного реєстру України і сорти і зарубіжної селекції. Тоді, якщо взяти за овочеві культури, та ж кукуруза, соняшник та інші культури, там цей відсоток цих культур значно більший. От. Так я до чого веду, що якщо ми не хочемо зараз підтримувати власну селекцію, так, то ми будемо підтримувати селекцію зарубіжну. Тобто ми будемо саме те давати, тому що в нас настільки є потужне напрацювання, але вся біда в тому, що ми
привикли рахувати, що, от, скажімо, в науку ми вклали сьогодні гроші, а завтра ми повинні вже отримати результат. Розумієте, на превеликий жаль, цього швидкий немає. Швидкий прибуток. На превеликий жаль, я думаю, що ті країни, де чітко розбудована, розпланована сама селекційна програма, от мені подобається, я 10 років тому, да, виходить так, я був в Китаї, Сяньцзянський округ, місто Урумчі, я об'їхав декілька селекційних установ. І що мені було приємно, побачити, що настільки вони почали це, будемо говорити, біля гір Тянь-Шаню, зацікавлені були в озимій пшениці. Я коли побачив ті ґрунти, це глина, камінь, пісок. Перекладачка, якій було, ну, значить, китаянка, моя кілограм, верно, так, 50 ваги більш не було її, каблучок не залишав слід на полі. От ви так представляєте? Після поливу там була глина, там були тріщини такі, розумієте, що в принципі, якщо в тріщину попав каблучок, то буде так. А так, в принципі, не було. Ну, тендітна така. Да. Справа в тому, що я був в Китаї, там дівчата дійсно маленькі. Ну, мова не про тендітну китайку, а іменно про ту землю, яка залишається після поливу. Ви тільки на поливі получали. Вносили до тисячі кілограм до тони мінеральних добрів, отримували 70-80 кілограм. Тобто, це вже така пружна земля? Так, да, надзвичайно складні, розумієте, так сказати, агрофізичні властиві самого ґрунту. І все-таки на поливі тут вони отримували таку кількість до 70-80 центнерів з гектара пшениці. Нічого і це зернинку береш, можна руками роздавити, там якість була зовсім не та, яка потрібна. Но, що саме важливе, вони сказали, їм основне – нагодувати людей. Ну, звичайно, дати півтора харчі мільярди, вибачте. І, да. Да. І от ви знаєте, коли я заговорив за Китай, от, за ті землі, які там, і порівнював своїми землями, так, мені стало якось обідно і навіть якось так, і навіть, якщо можна примітити, так некомфортно. Тому що, представте собі, вони біля населених пунктів землі, як правило, роздають в особистість, так, вчасно, в індивідуальний обробіток ґрунту. Так, так? Так, так. Я подумав, навіть ділянки. Ділянки такі, да. Скажімо, там, в залежності від того, яка кількість самих членів сім'ї. І от цікавий аргумент такий, що, скажімо, всю цю продукцію, яку вони вирощують, вручну. Я не бачив корови, запряганої в віз, я там її побачив, розумієте? І от інтересний той факт. Я задав питання, в чому справа? А оказується, настільки цікава позиція, що вони, віддаючи землю в індивідуальне користування, ти працюєш, вирощуєш там пшеницю, томати, я бачив хлопок, і вони цю продукцію здають державі. Держава дає гроші, і вони отримують. Тобто люди зайняті роботою, там нема безробітних. Вон є. Розумієте? Ясно. Для нас, виходить, то, почекайте, казалось, парадокс. Навіщо це робити ручну роботу, да? Коли ми можемо, скажімо, завести там техніка, раз, звичайно, два, велику ділянку одразу, тисячу гектарів. Да, посіяли, зробили і так далі. А там що саме цікаве? Менші діляночки, менше поширення самих шкідників. Тому що коли ми висіваємо тисячі... Вибачте, а діляночки чергуються, скажімо, там хлопок з зерновими, зернові з овочами. Вони ж там якщо немає таких тотальних великих там ділянок. Я там з однією з монокультури. З монокультури. Немає. Це дуже важливо. Ага. Значить, оці діляночки, які я бачив біля самих населених пунктів, то саме вони були такими. І теж вони були на полі. І чергувались. І чергувались. Тож шахівниця така. Так, да, да. І от ротаційна, будемо говорити так, сівозміна. Система, да. Да. Так, що саме сівозміна, да. Да. І аргумент такий виникає в цьому плані, що зайняті люди. Раз. Раз. Да. Нема безробітних. Два. І немає роботи міліції і поліції. Розумієте? І ще й продукт є хороший. І ще й продукт є прекрасний. І от що було цікаво мені бачити далі. Що там... А вони, вибачте, не застосовують там ці мікротрактори, міні-техніку? Ви знаєте, я бачив там трьохколісний трактор, я бачив цікавий. Бо є ж малесенький. І коли вони, я пам'ятаю, така гора, коли вони везли хлопок здоровий, де вітер дмухнув, і цього трактора підняло вверх. Тобто, наскільки тут є свої нюанси в цьому плані. Ну, вам хочу сказати одну просту річ. Настільки вони є трудолюбивими в якому плані, що знають, що це є якийсь засіб для його існування. І от вони зараз надзвичайно ведуть інтенсивну роботу в тому, щоб прекрасні, хороші сорти можна було б вирішити. Тому що представте собі, хороший сорт десь порядка 60% в урожаю – це саме сам сорт. Ну, часто говорять так, що якщо ми посіяли хороший сорт,
то думаємо, що це буде все прекрасно. Що він сам все зробить. Сам все зробить. А якщо говориш за курчата бройлери, то вони прекрасно розуміють, що якщо ти купив ці курчата, ти дай їм, будь ласка, тепло, дай мультиген відповідний, а от привикли рахувати так, от пшеницю вкинув, там всяк так переробив, все. Ні, так не виходить. Тому що теперішні сорти, вони є надзвичайно, як казав Василь Миколаївич, ремесло прожорливі. Тобто вони потребують надзвичайно великої уваги до себе. А от, скажімо, той сорт Миронський 808, так? Який в ньому був недостаток? Недостаток того, що вона була високоросла, на високому фоні, агротехнічному фоні. Ну, це красиво, дивитись було приємно. Було прекрасно, так. Да. Вона полягала. Улюблені були картинки Володимира Васильовича Щербицький по пояс пшениці. Пшениці стоїть, да, він до нас дуже часто приїздив. Да, я знаю. От, і от саме цікаве те, що коли вона на високому агрофонті, вона полягає. А якщо зараз ми цей агрофонд створити не можемо, особливо в господарствах західних областей України, особливо, так, то вони просять, дайте цей сорт, тому що на цьому агрофоні бідному вона вже не буде 120-140 сантиметрів, а 95-100. Вона вже не полягає. А врожайність? Да, врожайність дає по 40-50 центнерів. Нормально. Да. Но цікаво от що, що ті сорти полуінтенсивного, інтенсивного типу, вони десь 100-110 сантиметрів. А коли ми не дали надійний агрофон, вони залишаються на висоті 60-70 сантиметрів. А і колос той же? Колос може бути той, но проблема в тому, що бур'яни починають атакувати, тому що немає природнього фону, буде говорити, немає застилаючої поверхні листя бур'янів. І тому то вони починають бур'яни брати. І тоді колосочок урожайні стає набагато менше. От. Тобто в цьому плані вже самі хлібороби для себе визначилися однозначно, що якщо є в нього можливість внести добриво, він, будь ласка, тоді сіє цей сорт інтенсивний і дає. А якщо в нього цього немає, він сіє, хоче посіяти саме такий сорт, який тільки вчасно обробив ґрунт, вчасно посій, і ти будеш мати відповідну продукцію. А тобто сорняки, оці ви кажете? І сорняки накриваються, тому що коли буде прекрасний агротехнічний фон, посів хорошо розкустились, пшеничка накрила, посіви нормально, і немає місця для бур'янів. Ясно. Володимир Іванович, давайте повернемось з далеких країв, з Китаю все-таки до нас. Що у нас зараз робиться з селекцією? Ви казали так в попередній розмові, що у вас є якісь проекти на майбутнє. Чи це можливо в нинішніх умовах нашій державі при практично набагато скороченому фінансуванні науки? Чи, знаєте, це, чи це не є утопія? Ви знаєте, я вам хочу сказати, що в науці зараз, на превеликий жаль, залишилися фанати. Фанати, які, вибачте, стали, ну, можливо, це буде грубе порівняння, вони не настільки вони пройнялися це, що вони і життя більш не бачать. Це я маю вік десь 40 і за 60 років буквально таке далі. Можна до 40 років, коли побачили, розумієте, що така ситуація, і які вони дуже багато зараз, так сказати, виїжджає за рубіж. Ситуація бідності, фактично. Ситуація бідності. Нестачі обладнання, нестачі грошей, нестачі матеріалів. Ситуація, от, вона всюди така. Да. І от що саме цікаве, якісь там залишкові, якісь там принципи залишилися, якісь там науковці щось проводять, якісь там дослідження. Да? Но хочу сказати, що полуміри тут для нас убійственні. Тобто ми повинні чітко визначити на державному рівні, що якщо ми не будемо підтримувати власного науковця, якщо ми не будемо давати, тому що хто б не казав, але найбільш рентабельна в всьому світі є наука. Так. І от за рахунок наука не може, вибачте, працювати, навіть якщо взяти той самий комп'ютер, щоб з ним починати працювати, я вже не буду говорити за лабораторне обладнання, там повинна нормальний режим, повинна температура бути 16-18 градусів, як мінімум, в цьому такому контакті. Якщо цього немає, то як ми можемо провести якийсь доволі такий обширний, прекрасний досвід? Ну, все-таки у вас є якісь плани на мене? А діло тому, так. Да. В мене особисто справа. Я казав один класик, не благодаря, а вопреки. Вопреки, так. Да. Значить, як казала, найменше сподобалось висі однієї героїні фільму, яка сказала так, що я вас цілую не від хорошої жизни. Тобто, виходить така проста істина, що, так, дійсно, коли в таких умовах ми побачили, якщо ми вже говорили за фітотрон, самі теплиці, то хочу сказати, що зараз в нас
є новий проект самої теплиці, який можна буде в наступних передачах до цієї теми вернутися, ну що кому буде цікавити. Так що саме цікаво, що якщо так продивитися на протязі року, то ми думаємо, як нам 5 місяців теплицю натопити, тобто підтримати температуру, так? І 7 місяців думаємо, куди діть лишнє тепло. Дивіться. От, і от стоїть зараз питання, що ми зараз на базі тваринницької ферми, у нас в Миронівському районі, зробили прекрасну теплицю, де можна працювати буквально, якщо там сильні морози, вона зупиняється, якщо там можна проводити до опалення, це можна окрема тема. А буквально з березня до перших морозів далі ми можемо прекрасно працювати в літні. Чому саме так? Тому що ми за рахунок самих стін цегляних, ми обмежуємо поступання сонячних променів. Тобто менший нагрів і сама кирпічна цегляна стіна, нагріваючись днем, вона вночі віддає тепло. Отак. І тому що ви знаєте, що томати – це теплолюбиві культури. От, і вони… Це теплиця для овочів. Так, да, і теплиця для овочів. Прекрасно може працювати. І це може бути, ми можемо зробити, скажімо, не скляну, і зараз є полікарбонат, але полікарбонат – це слабше. Може бути, скажімо, та непрозорий матеріал, який може бути використовувати. Так що, в принципі, ми, навіть за таких умов, мені сподобався той же такий вислів, що не той козак, який переміг, а той, який викрутився. Це точно. Тобто ми в цій ситуації викручуємося, і от ми винайшли такі підходи в цьому плані, що можемо вирішувати ці задачі і саме таким шляхом, що залучати інші такі засоби, які в процесі роботи ми їх віднайшли. І хочу сказати, що зараз на базі жомових ям, які вже не працювали, ось на базі там якихось будівельних таких в Кіровоградській області, в місті Миронівка, також ми це все зробили, і вони функціонують доволі таки ефектно. Без цього наша аграрна наука не буде. Тобто я маю на увазі без селекції на тому рівні, як це потрібно. Тобто ви, так мовити, викручуєтесь на завдяки так, якимось простим рішенням. Простим рішенням, так. Да. Тому що все, що не геніально, надзвичайно просте. От, даже взяти такі... Жомові ями, там, відходи, будівлі, да, цегляні. Да. Я хочу сказати, що навіть оса... То числі... Жодної тобі електроніки, оптики та голографії. Може бути і така. Хочу сказати, що навіть оса точисних споруд каналізації, які казали би, що там чуть і не там страшне щось. Да, да. Я говорю, буду... Криси в півтора метри. Да. Я хочу сказати, що по місту Житомир, от ми проводили аспірантські дослідження і отримали прекрасні результати. Тобто цей осад, який лежить уже в каналізації? Так, да, каналізації, коли лежить він 4-5 років, так? Так. Там заводиться, так заселяється така кількість дощових черв'яків, розумієте? Що говорити про якийсь там, кажуть, там 15-16% гумуса. Так. В цьому осаді. Ага. От, і коли це ми... осадок, фактично. Осадок, так, да, той осадок. Угу. От, ну, що саме цікаве, що там дуже багато таких насіння томатів. Коли ці карти, де відстої саме відбувається цього осаду, то там щетина стоїть помідор. А звідки вони беруться? Каналізація. Хазяйка дома робить відповідні процедури, і насіння через фільтри, вона там не все залишається, от, проходить. І є отака цікава. Приходять, де є жителі, які рвуть цю розсаду собі, висаджують на своїх огородах. Так що теж є в цьому моменті. І от якщо сказати, що саме виробництво мінеральних добрив, це надзвичайно затратне і екологічно безпечне виробництво. Небезпечне. Небезпечне виробництво. Mm. Да, це небезпека страшенна. Mm. Скільки там на виробництво, скажімо, тонни аміачних селітрів, скільки нам треба внести ту саму аміаку, а там вже працюють люди, а скільки треба азотної кислоти. Так хочу сказати, що уже цей осад, він вже є готовий. Понімаєте? Ми без нього... Суцільне міндобриво. Суцільне міндобриво. Причому, яке утворилося саме, природним саме, шляхом. Природним шляхом. І от стоїть питання, дуже багато і таких моментів. Скажу, от як так, там от яйцеглист, значить там, да, туберкульозна паличка, тому що ми, мабуть, всі не забуваємо того принципу, що ми зараз
знаходимося в умовах епідемії туберкульозу. Mm-hmm. Тобто в нас, наскільки в Україні великий відсоток самих відносно великий, на жаль. Чого да. раніше ніколи не було. Да, чого раніше ніколи не було, mm-hmm. да. Так хочу сказати, що навіть бацила коха, яка ця паличка, яка попадає в ґрунт, то вона там довго рости не буде, тобто існувати, тому що там створюються зовсім інші умови. Розумієте? І ми на сьогоднішній день рекомендуємо використовувати, хто буде зацікавитися тема, ми можемо, сказати, більш детально поговорити, що під такі культури, скажімо, зернові культури, от, скажімо, під плодові, я маю на увазі фруктове дерево, висаджувати, вносити, підживлювати – це прекрасний варіант. Угу. От, тому що при посаті дерев це дуже особливо, коли ми хочемо… Це куди ви маєте на увазі? Грунт. Грунт? Грунт, так. Да, коли ми робимо, скажімо, займаємось посадкою, особливо лісні породи. А, отак. Да. Грунт вже підготовлений природою, фактично, для, да, для культурних сказав. Рослин. Да. То з участю людини, тому що ми не будемо переходити на радіоактивне паливо. Не да? дай Боже. Да. Володимир Іванович, значить, знання ваші неосяжні, я розумію, це можна буде дуже довго підтримувати цю… Неймовірно цікава розмова. На жаль, наш час трохи обмежений. І я б хотів, щоб ви на сам кінець показали. У вас, я знаю, є кілька слайдів, присвячених роботі вашого університету. Можемо їх подивитись коротким коментарем. Розповідайте, що да, це. Це теплотраса, терморегулюваний участок, де ми висіяли окремі сорти пшениці, жита, третікали. Тут професор Дідора Віктор Юрович дивиться, аналізує колоски третікали, які мають загальний вигляд. Тобто ми займаємося… Третікали – це штучна культура, наскільки я пам'ятаю. Да, це гібрид пшениці і жита. Да, хочу да. сказати, що зараз в Польщі, надзвичайно, він хорошо поширений і набирає темпів у нас в Україні. Він більш не такий вже і примхливий, будемо так говорити, от, на наших полях він може знайти своє місце. Давайте далі. А це ми вносили осадочисних споруд каналізації. Якраз той самий, про що ви казали. Про що ви, да? так, от. Так, так. І от бачите, з лівої сторони, тут ми зовсім не вносили, це звичайний ґрунт, а тут вносили, значить, по 100, 200, 300, 400 і 500 грам на самі сосуди. Господи, звичайно, багнюка ця у колектора. Звичайна і от що вона робить. Багнюка, і що вона може робити, да, розумієте? Да. Неймовірно. Так. Да. Слідуючий, будь ласка, слайд. Угу. Значить, оце ми проводимо із групою студентів. Це вже ви. Віда, це вже я особисто там на цій ж ділянці. І зробимо замір висоти рослин. І це якраз, коли вже пшениця виколосилася, вже наливається, вже ріст призупинився. І студенти якраз відмічаються на цей факт. Ой, щасливі студенти займаються святою справою. Святою справою, так. Да. Да, давайте далі. Так, да. А це аспірантка Табакаєва Мар'яна Германівна. Угу. Вона зараз завершує свою кандидатську дисертацію. Зараз вона займається і донечкою. От. Mm-hmm. І якраз саме проводить аналіз самих рослин, якраз вирощених на різних дозах осадочисних споруд. От так, ясно. Да. Будь ласка, а тут ми убрали пшеничку, mm-hmm. от, і висіяли олійну редьку на сідерат. Я дуже... Така сівозміна у вас є. Да, сівозміна, безумовно. Mm-hmm. І от що саме цікаво, що заробивши цей сідерат, це зараз вересень, а висіявши її в липні, до вересня, ви бачите, яка виростає маса. Десь 3-4 квадратні, 3-4 кілограми на метр квадратний. От так. І от коли ми це все перекопали, я думаю, що той, хто має свою грядочку вдома, це самий хороший спосіб поповнення органічної маси ґрунту. Ясно. Будь ласка, а це ми готуємо якраз вже після цього, готуємо до посіву. Це в кожному пакетику ми розклали сорти, окремі сорти, висіваємо і вивчаємо їх морозозимостійкість наступному. Тобто після тієї ж олійної редьки ви вже сієте зернові. Да, висіваємо зернові. Mm. Так, ну це буквально... Ну це наш фінальний кадр з вами. Да, це сорт третікале, який, що саме цікаво, він пройшов через наші туртури, будемо говорити, природні екстремальні умови в цих ваннах. Тут ґрунт хорошо промерзає, я думаю, тут вже зрозуміла ситуація. І ви бачите, який колосочок, як сказав бивший проректор Ширма Володимир Васильович, це таке прачі. Не колоски, а прачі. Знаєте, це в Україні прач – це коли перуть білизну, да? Так спеціально дерев'яний. Вальок. Вальок. Це каже прач. Ясно. Володимир Іванович, на жаль, наш час з вами вичерпується. Я дуже вам вдячний, тому що не так часто почуєш наш час
справжнього селекціонера практика, близького до землі і такого, що дійсно не в теорії розбирається в культурних рослинах, а фактично все свідоме життя присвятив ним. Так що я вам дуже за це вдячний. Я думаю, що це не остання наша зустріч, тим більше ми там зробили зарубки, кілька тем. От, які ми ще будемо в майбутньому розвивати. Хотів би напомнити нашим слушателям, нашим зрителям, що вони смотрели очередной випуск програми «Кремнієвая долина на Дніпрі», що посвящен він був селекції растений, і що моїм гостем був Владимир Іванович Дубовой, доктор сільськогосподарських наук, професор, заведующий кафедрой общей экологии Житомирского национального агроэкологического университета. Вел программу Андрей Дмитрук. Всего доброго.